В истории нашего учебного заведения сегодня очень замечательное и знаменательное событие. Впервые наш техникум выпускает младших специалистов туристического обслуживания. Мы первые в регионе, кто открыл эту специальность. Первые, кто предоставляет своих выпускников, туристов для работы в нашем регионе, для работы в нашей Донецкой области, которая очень богата своей историей и своей культурой. Выпуск наших туристов, которые вообще считаются продавцами мечты, я думаю, что это как подарок 85-летию нашей Донецкой области, которая отмечается в этом году. Сьогодні особливий день. Вперше наш технікум випускає молодших спеціалістів спеціальність туризму. Урочистості присвячені врученню дипломів студентам-випускникам 2017 року спеціальності туристичне обслуговування оголошується відкритим. Шановні випускники, шановні гості, сьогодні дійсно дуже знаменний день в історії нашого технікуму. Наш технікум – перший навчальний заклад, який підготував для нашого краю 10 випускників молодших спеціалістів туристичного обслуговування. Все, що в житті кожної людини, в житті кожного навчального закладу відбувається перше – це історія, це найдорожче. У нас будуть випуски випускників-туристів, але ви війдете в історію нашого закладу перший і ті, кого ми запам'ятаємо, перш за все, спеціалісти фахівці туризму – це продавці мрії. Вам вирушати в майбутнє і дарувати людям радість, щастя, дарувати людям подорожі. Кажуть, що подорожі – це єдина річ, яка робить людину багатшою. Тож, хотілося вам побажати, що хай у вас будуть креативні плани, які будуть прославляти наш край, наш Донецьку область. До речі, в цьому році відзначається 85 років заснування Донецької області. І я вважаю, що наш випуск – це подарунок Донецькій області від нашого навчального закладу. Коли ми відкривали цю спеціальність, ми вірили в вас і в нас. Ми сподівалися, що сьогоднішній день, коли ми прийдемо до сьогоднішнього дня, це не буде не лише результат, це старт у майбутнє. Тож, хай у вас будуть нові відкриття, хай у вас будуть креативні плани, надійні партнери, вірні друзі. Від імені багатьох організацій йдуть до нас поздоровлення з цим знаменним днем в житті нашого навчального закладу. І вас вітає відділ туризму і культури Слов'янської райдержадміністрації. На жаль, вони запізнюються. І пам'ятні адреси дарить кожному випускнику в цей знаменний день. Спеціалісти з туризму. Я розумію, що у нас зараз складні часи і кажуть, що таке туризм, коли йде війна. Але війна війни коли-небудь закінчується, а туризм – це емоції. І ви покликані для того, щоб дарувати людям емоції. Ніколи не забувайте про свій фах і про свій стан. Якщо люди будуть отримувати від вас емоції, ви завжди будете успішні в цьому житті. І як спеціаліст, і просто як людина. На сьогоднішній день в Донецькій області туризм стає на ноги. Дуже повільно, дуже так скрутно це виходить, але це все-таки виходить. Зараз розробляється програма кластеризації туристичної галузі для того, щоб об'єднати і краєзнавство, і сам туризм, і всі галузі, які наповнюють цей туризм. Це і фестивальний туризм, і екскурсійний,
і подієвий, і спортивний, і сімейний. Тобто там дуже-дуже багато напрямків, які всі об'єднуються в один такий кластер. І туди потрібні будуть спеціалісти. Тому я запрошую вас до співпраці. Для того, щоб ви допомагали нам, а ми будемо, опираючись на вас, допомагати людям дізнатися про те, що Донецька область – це також туристична область. Це не тільки область, де є вугілля, де є промисловість, це область, де можна щось подивитися. І не просто подивитися, тут дуже цікаві міста. Це і наша Тридяна Флора, і Голубі озера, і Святогірський монастир, і багато ще є монастирів по області, які мають, скажімо так, своє значення, як паломницький туризм. Це і наш Слов'янський, і Святогірськ, це і Краматорський, Білокозмінівські гори, Клебанбит, Краматорський парк, Хомутовська степ, в Мангуші. На сьогодні відкривається перший у світі музей мушлі. І я думаю, вам, як випускникам, буде чим зайнятися в нашій області для того, щоб показати її привабливість і показати те, що ми дійсно маємо туристичну тут привабливість для того, щоб до нас поїхали люди не тільки з України, а й з усього світу. Донецька область цікава людям, але наша з вами задача, щоб ми розкрили її в усій її красі. Тому я вам бажаю творчої наснаги і подальшого творчого успіху. Дякую. З навчальної роботи Назарова Лідія Володимирівна та завідувач економічного відділення Зозуля Лариса Олексіївна. Державної атестації випускників та на підставі рішення Державної кваліфікаційної комісії у відповідності до протоколів наважує присвоїти випускникам кваліфікацію молодшого спеціаліста із спеціальності туристичне обслуговування та вручити дипломи молодшого спеціаліста. Диплом з відзнакою вручається Поповій Катерині Володимирівні. На розвиток туристичної індустрії Слов'янщини, Донеччини, України. Я до вас чекаю родові будні, але перш за все ви повинні дати клятву, клятву туриста. Попрошу вас, випускники, підійти до глобуса і покласти на кожен руку. Наши учебные гостиницы. Спасибо.